Як це – переживати найбільші радості та розчарування і допомагати вирішувати питання в усіх сферах – від медичної до комунальної, навіть малознайомим людям, знає Ольга Рибак. Вона – перекладачка жестової мови. Я прийшла в цю професію тимчасово, але залишилась в ній на 13 років. Жестову мову Ольга знає з дитинства, бо щойно почала розмовляти, паралельно вчила і її. 80-90 перекладачів жестової мови – це є діти, які народилися в сім'ях. Народилися, виросли в сім'ях нечуючих батьків. Для перекладачів жестової мови важливо знати контекст. Тоді пояснити можна будь-яке слово. Тож емоціями на обличчі та напрямком рухів можна передати усе те ж саме, про що йдеться в усній розмові. Те, що це розширює твій кругозір, однозначно і 100%, тому що ти все одно маєш орієнтуватися. Є у Ольги ще одне захоплення. На жестову мову вона перекладає пісні завдяки соціальному проєкту «Inclusive Friendly», який має на меті зробити навколо колишній світ безбар'єрним, вона здійснює сурдопереклад виступів виконавців на найбільших українських фестивалях. Та зізнається, це просто неймовірні емоції, коли разом з тобою люди, котрі не чують музики, співають пісню жестами. А ще Ольгу можна побачити у щоденних випусках новин на UA Поділля. Переклад на телебаченні теж має свою специфіку. Ти не бачиш свого співрозмовника, ти не бачиш зворотньої реакції, тому ти маєш зробити все, щоб ти був доступний якомога більшій кількості людей. Передати не лише зміст і тексти, наприклад, сюжетів, треба передати емоції, інтонації того, хто говорить. Для людей із порушенням слуху перекладач стає провідником у навколишньому світі, каже Ольга. Тож часто випадає переживати ті емоції, які відчуває людина поруч із тобою. Найприємніше це, коли ти перекладаєш, наприклад, такі події, як весілля. Ну, чомусь вони мені зараз приходять на думку. Це дуже приємно, дуже відповідально, урочисто. Але переклад здійснюється дійсно у всіх сферах. Нині у порівнянні з попередніми роками зростає інтерес до того, аби вивчати жестову мову і серед людей без порушень слуху, розповідає перекладачка. І додає, завдяки інтернету та сучасним технологіям, для тих, хто звик жити в тиші, з'являється все більше можливостей. Зараз багато сервісів, коли перекладач не обов'язково може знаходитись біля людини. Цей додаток може встановити собі кожна нечуюча людина або людина з порушенням слуху. Ось, і може до нас дзвонити в будь-який час, тобто зранку, в обід, ввечері, можна навіть вночі дзвонити. Ми працюємо цілодобово, коли людина говорить нам, а ми одразу перекладаємо на жестову, або навпаки. Тобто дуже зручно, дуже швидко, тобто всі питання вирішуються на місці і одразу. Ми з тобою друзі, ми спілкуємося однією мовою.